Всім доброго дня, кому це цікаво. Сьогодні мова піде про курочок. Де бігають. Коротше, курочок ми тримаємо вже дуже давно. Скільки я пам'ятаю, стільки й тримаємо. Ще покойні батьки тримали. Ну, дід з бабою. Ну, щоб було таке, щоб у нас кашляли курі, такого вік ніколи не було. І оце вже виходимо без задньої мислі. Вони кашляють і кашляють більше неділі. Я навіть не звертав на це уваги, думав, що воно таке. Щось непонятне, коротше, проходить. Коротше, думаю, це щось недобре. Коли зайшов в інтернет, це якась на курей, оказується, напала болячка. У нас такого, я ще раз повторюсь, вік такого не було. Коротше, заліз я в інтернет, подивився, там тих відео про ці болячки тисячі виложені. Хто що як, чим лічить. Коротше, методом тика я вибрав, там одна людинка розказує, що натирає цибулю і соком їх, коротше, лічить цим соком. І я так взяв, зробив. Значить, і ще знайшов одну людинку, що дають отакі, от як буде видно, коротше, отакі таблетки. Значить, по поводу таблеток. Одна таблетка, як він там каже, розводиться у 8 літрах води і наливається, давати їм пити. Я так і зробив. Значить, розвів ці таблетки, дав курям, щоб вони пили, і натер із цибулі соку, розбавив його трошки водою там, щоб було більше, і набирав у шприц 5 кубиків, і це у кожну курку зранку позаливав їм. Ну, кожній курці по 5 кубиків я позаливав цього соку, потім позаливав вечором. Ну і вони і воду оцю пились розбавлену з таблеткою. Коротше, що я хочу сказати, пройшло 2 дні і все. І кури вже не чихають, не кашляють, не харкають. Бігають, як бігали, бо у некоторих курочок у мене вже були, навіть і крила поопускались, гребішки, оці так на сторону у них попадали. А некоторі навіть були, я вже став тоді замічати, що їх ходити навіть стали погано. Коротше, оце вони 2 дня пропили цю таблетку і це із цибулі цього сок. Ну і остатки цибулі, оце що виходило після того, як я сок я їм давав, вони її клювали, цю цибулю. Коротше, вони виздоровіли. Все, якось так. Коротше, методом тика, там, ще раз повторюсь, там в інтернеті, там сотні тих лікарств для курей. Ну, я отак от методом тика, коротше, курочки у нас вилічились. Все, добре, всім до побачення.